Про ризик своїм життям, про небезпеку та любов до своєї професії розповіли нам розвідники, що захищають Україну на Сході. Я вибуха не пам'ятаю, самого вибуху. В мене тишина в голові. От. Хоча я командира свого перепитував, кажу, ну як, добре рубануло? Він каже, да, порядочно, бо це ОЗН-72. Михайло підірвався на російській міні, осколки зрашетили все тіло, і розвідник ледве не прощався із життям. Під час виконання бойового завдання поранення тоді дістав і його командир, але той наказав спочатку рятувати солдата. Зразу до нього затащили в яму, мене в яму затащили. Ну, в нього було важко, то його там першого, але ми в МТЛБСі двох лежали. У мене був двойний перелом, один відкритий. І цю ногу, бачите, посікло з усіх сторін. Понад півроку у військових шпиталях і вже місяць вдома на реабілітації. Поки ледве ходить, але ні про що не шкодує. Якщо я скажу, що захищати батьківщину, це буде пафосно. Причин дуже багато. Частина бійців, поранених у боях з російськими окупантами, й досі на тривалому лікуванні. Солдат Василь Іщенко на Нівірпінському військовому шпиталі. Здійснюючи радіорозвідку, потрапив під обстріл, але зумів виявити ворожі вогневі точки і зберегти життя побратимам. Сам отримав важке осколкове поранення. Свою нагороду в день розвідки отримав просто на лікарняному ліжку. Добути інформацію противника, розсекретити позиції, дізнатися про наміри з ворожого боку і самому залишитися непоміченим. Справа ризикована. Та розвідники – це очі та вуха командирів. Еліта, що працює на випередження. Розвідка завжди попереду. Попереду всіх ми маємо забезпечити інформацію, розвідувальну інформацію про противника і попередити завчасно. Свою медаль за мужність отримав і солдат Михайло Земба. Для цього організували відеозв'язок, адже через травми особисто приїхати за нагородою розвідник не зміг. Я вас вітаю з високої державної нагороди. Дай вам Бог здоров'я, одужання і скорішого повернення до строю. Дякую, мені дуже приємно. Це дійсно мужня професія. За час війни це було підтверджено неодноразово. Тисячі випадків виконання бойових завдань на передньому краї, за лінією фронту, внаслідок яких близько 200 розвідників загинули. Випадкових людей серед розвідників немає. Кожен боєць чітко та відповідально несе службу. Вони сильні духом та витривалі тілом. І хоч рідко виказують свої імена та показують обличчя, без них на фронті і в тилу ніяк. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV.